Шкільна програма з літератури – це бездонна яма. Чим вона наповнена? Для когось вона повна страждань і передзеношної істерики, а для когось – купи годин приємного читання. І у цій ямі є роман неоднозначний з багатьох поглядів. Тож я збираюся розібратися, чи вартує він вашого часу, будь ви школярем-11-класником, чи просто дорослим, який вирішив згадати юність. По-моєму, у мене буде склейка на кожній секунді, це не добре. А що це за роман? Історія того, як чоловік намагається підійнятися соціальною драбиною, спокусивши якомога більше жінок, далеко не нова. Про це писали і Стендаль, і Мопассан. Їхніх героїв потім у Вікіпедії лагідно обізвуть необтяженими мораллю. Саме тому «Місто Підмогильного» має назву маргінального роману. Першого такого в українській літературі, а разом із тим і першого урбаністичного, септо про місто, і екзистенційного. Основні засади екзистенціалізму – це так звані 3С – смерть, страждання, самотність. Саме те, що цей роман належить до течії екзистенціалізму, уже робить його не для всіх. Ця течія повна персонажів, які чинять по-справжньому жахливі речі. Таким був і Степан Радченко. Для Стьопки Радченка, а звати його Степаном чи, ба більше, Стефаном, я просто не можу. Адже жодної поваги до нього в мене не лишилося. Його жінки були просто черговими щаблями у соціальній драбині, якою він намагався підійнятися до слави. Так, із селючки Надійки він перескочить на Мусіньку, типову міщанку, потім на Зоську, уже містянку, ну а потім на Риту, інтелігентку. Саме тому я сьогодні нагримувалася у чергову коханку Стьопки. Водночас він примудряється влаштувати Надійці пузо. Прямих доказів цьому у тексті, звісно, немає, але якщо уважно почати читати між рядків, то вийде справжня теорія змови. Окей, Мусінці він зруйнує сім'ю, а Зосці розіб'є серденько, чим і доведе її до суїциду. Щось мені перехотілося бути жінкою Степана Радченка. Коротше, кожну із своїх жінок він переступав неначе гівно на дорозі, абсолютно всім із них ламаючи долі к чортам. Життєвий шлях Стьопки починався, як і в більшості з нас. Дуже просто. Він мав величезні, як ЗНОшна істерика амбіції і паршивий характер, а цього, як відомо, цілком достатньо, принаймні, щоб у сучасному суспільстві стати депутатом. Тому Стьопка і вирушає в університет до Києва, де й починаються його походеньки. Ростуть його амбіції, а разом із ними – його его. Що ж може завадити його майбутній успішній кар'єрі? Скажу чесно, що у цьому творі є тільки один персонаж, який по-справжньому припав мені до вподоби. Це саме місто – Київ. Воно має цікавий характер і багато у чому схоже на людську істоту, навіть трохи божественну. Місто спостерігає, як наш Стьопка намагається підкорити його. Воно схоже на величезного кота, на перший погляд пухнастого, але із гострючими кігтями. Чесно, в самому романі так і написано. І воно, як той кіт, може в будь-який момент скинути Стьопку, а.к.а. підкорювача, з п'єдесталу, як якусь річ із полички. Десь тут у мене мала бути мальва. Поставивши хрест на усіх його жінках і кар'єрних успіхах. Сам Стьопка не любить місто і почуває там себе чужим. В нього часто трапляються депресивні епізоди. Добре, хоч до алкоголізму не доходить. Які замінюються хорошим настроєм тільки в тому випадку, коли йому приходить зарплата. Навіть попри те, що він став класичним пролетарським писакою, він досі вважає себе генієм, вершиною мистецької піраміди. Він вважає, що письменницькі успіхи можна виміряти гонорарами, що якщо підкорити місто і добитися успіху, фактично гристи кеш лопатою, то йому стане житися краще. Але не стане, бо місто не любить мудаків. Таких мудаків, як Стьопка. У роману відкритий фінал, але із такою людиною, як Стьопка, все могло закінчитись тільки двома шляхами. Або місто дає йому своєю кігтястою лапкою по лицю, відправляючи назад у село і змушуючи забути про усі його цілі. Або ж він доб'ється якогось сумнівного успіху,
наприклад, напише кіносценарій для попсового фільму, і почуватиме себе на піку слави. А цього для нього, як для мудака і маргінала, цілком достатньо. Уперше, читаючи цей роман, я зробила одну дуже велику помилку. Я не звернула уваги на те, що він екзистенційний. Протягом практично усього тексту я мала настьопку надії, як на персонажа. Сподівалася, що він десь там викрутиться, десь одружиться і просто заживе щасливим містянським життям. Але він мене розчаровував з кожною сторінкою все більше. Я ледве дочитала цей збірник трешу. І рятував мене тільки бомбезний авторський стиль Підмогильного. Рекомендувати це діло людям зі слабкими нервами я точно не можу. Також навіть не думайте заглядати в цей роман, якщо ви досі вірите в добро або в існування хороших людей. Якщо ж ви любите спостерігати за чужими стражданнями, це написано саме для вас. І наостанок можу сказати, що набагато легше і приємніше це читати, якщо сприймаєш місто як живого персонажа, такого великого кота. Спостерігати, як воно регулярно дряпає Стьопку, чия особа для мене стала просто втіленням екзистенціалізму. Якби я вірила у всілякі мракобісся, я би точно сказала, що аура у нього чорна. Насправді я рада, що Стьопка врешті-решт вичерпає свої пролетарські амбіції і зупиниться. Бо якщо не дати йому вийти за межі образу простого писаки, він не зламає іще купу чиїхось життів, пробиваючись до слави. Я не знаю, напевне, треба якось попрощатися. До побачення. Може, ми вже ніколи не побачимось. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Ну, будь ласка, я що так багато прошу? Не будьте такими, як Стьопка. Помилку. А угадайте, в кого все плаття потім буде у шерсті.